Вітаю, любі глядачі! З вами Наталія, і зараз ми дізнаємося, яка погода нас очікує. За даними Черкаського гідрометцентру, сьогодні погоду Черкащини формує виступ антициклону із заходу. За прогнозом очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Температурні показники повітря вночі становитимуть 0 плюс 2 градуси, а вдень піднімуться до 2-6 градусів тепла. Вітер північно-західний 2,5 метри за секунду, атмосферний тиск 761 міліметр ртутного стовпчика. Завтра Всесвітній день письменника. Він відзначається за рішенням 48-го конгресу Міжнародного пен-клубу. Цей клуб виступає на захист свободи преси і проти необґрунтованого застосування цензури в мирний час. Пен-клуб вважає, що необхідне просування людства до більш високих форм політичної і економічної організації потребує вільної критики уряду, органів управління і політичних інститутів.